Добрий вечір. 10 вересня у Запорізькій області стартував проект «Поліцейські офіцери громади». Хто такі нові поліцейські офіцери громади, які в них будуть завдання та повноваження, та чим зумовлена необхідність створення цього проекту? Про це сьогодні у темі дня на UA Запоріжжя. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Ганні Криченко. Нагадую, що долучитися до нашої розмови можете за телефоном 239-02-19, у коментарях в Фейсбуці, а також на нашому сайті. Дивитися прямий ефір нашої програми. Вітаємо у нашій студії Андрія Шевчука, заступника начальника управління, начальника відділу дільничних офіцерів поліції, управління превентивної діяльності, головного управління Нацполіції в Запорізькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. Нагадуємо, що проєкт «Поліцейський офіцер громади» в Україні запустили 29 травня цього року. Тоді пілотною областю, де почали службу перші 34 шерифи, була Дніпропетровщина. Сергій Князєв, голова Нацполіції в Україні, зазначив, що в цьому році 802 ОТГ візьмуть участь в проєкті, а в 2020 році – всі громади України. Основною його метою є тісна взаємодія поліцейського з об'єднаними територіальними громадами та орієнтація на її потреби. Проте, хто ж такі нові поліцейські офіцери громади, пропоную подивитися інформаційний ролик від Національної поліції України. Хто такий поліцейський офіцер громади? Це Андрій, дільничний, до якого ми звикли. Основна задача Андрія – забезпечувати порядок на своїй дільниці. Але в його роботі не все так просто. Насправді Андрію доручають не одну, а кілька дільниць. А ще перед тим, як навідатись до них, кожного ранку йому доводиться їхати у відділення поліції, щоб отримати план на день та екіпірування. Тобто кожного ранку Андрій спершу на автобусі їде до відділення поліції і отримує там план на день. Потім на автобусі Андрій їде на першу дільницю, встигає забігти там до голови громади і, можливо, на пошту. І все. Час повертатися до відділення поліції і звітувати про роботу за день. А ще іноді Андрію наказують робити те, що не входить в його прямі обов'язки. Наприклад, охороняти якусь державну установу чи конвоювати злочинців. От і виходить, що для мешканців громади Андрій як снігова людина. Чути-чули, але ніхто ніколи не бачив. Так хто такий поліцейський офіцер громади? Поліцейський офіцер громади – це той, ким Андрій хотів і мав би бути. Завдяки поліції та об'єднаній територіальній громаді в нього буде свій службовий автомобіль і своє робоче місце. Він отримуватиме план не на день, а на 2 тижні вперед. І для цього йому не доведеться витрачати час на дорогу до відділення поліції. У нього буде свій планшет, а вся документація буде в електронному вигляді. Поліцейський офіцер громади не буде охороняти сторонні установи, не буде конвоювати злочинців і не буде займатися тим, що не входить в його прямі обов'язки. І найголовніше – Андрій забезпечуватиме порядок тільки на своїй одній дільниці. І на ній же ж і житиме. Для чого це нам? Ми віримо, що для того, аби життя було комфортним і безпечним, поліцейський офіцер громади повинен бути частиною громади. Поліцейський офіцер громади повинен знати мешканців своєї громади і приділяти їм максимально багато уваги. Для чого це вам? Оскільки тепер Андрій – це частина громади, то й звітуватиме він не тільки перед поліцією, а й перед самою громадою. Це Андрій – поліцейський офіцер громади. І тепер він буде не десь там. Тепер він буде завжди тут. Пане Андрію, які функції та посадові обов'язки матиме новий поліцейський у громаді? Ну, насамперед, це взагалі новий формат роботи дільничного офіцера поліції, який передбачає його постійне перебування на території громади. Це підзвітність громади, більш тісну співпрацю з головою громади та взагалі з громадою. Це додаткові функції, такі як питання з безпеки дорожнього руху, функції патрульної поліції, тобто можна буде зупиняти автомобілі, складати протоколи по безпеці дорожнього руху, по порушенню правил дорожнього руху. Це також часткова передача функцій дозвільної системи. Тобто людині не потрібно буде їхати десь у район або десь у місто, щоб переоформити ту ж мисливську рушницю, це можна буде зробити, прийшовши на прийом до дільничного офіцера громади. Пане Андрію, скажіть, а, наприклад, ось затримав правопорушника новий поліцейський офіцер громади. Так. Що він далі з ним робить? Куди він його, можливо,
відвозить, доставляє, чи це буде якийсь стаціонарний пункт тимчасово там утримання правопорушників, чи в район буде їхати, як це буде відбуватися? Ну, да, є. Для постійної присутності поліцейської офіцера громади в громаді передбачено приміщення для такого дільничного, ну, службове приміщення. За відсутності центру безпеки або поліцейської станції допускається виділення приміщення, яке відповідає вимогам определеним. Тобто є критерії к цьому поміщенню. Тобто, якщо правопорушник затриманий, він доставляється до цього приміщення службового. Якщо там потрібно більше вмішательства там слідчо-оперативної групи або там, то його доставляють уже в відділок поліції територіальний. Пане Андрію, чим функції нового поліцейського офіцера громади відрізнятимуться від функції дільничного? Майже всім. Наприклад? Наприклад. Зараз дільничний офіцер поліції – це така міфічна особа, яка нібито є, а громада її не бачить. Люди в селах її не бачать. То поліцейський офіцер громади – це буде людина, яка буде завжди знаходитись на території громади. Люба людина знає, куди, і зможе звернутися до цього дільничного. Пане Андрію, а чому така ситуація склалася? Чому громадяни не знають власного дільничного? Чому ви кажете, що дільничний – це міфічна істота? Ну, є як об'єктивні, так і необ'єктивні причини. Це, як і було сказано в цьому промо-роліку, невластиві функції, які полягають на плечі дільничного офіцера поліції. Це, можливо, і нехватка кадрів. А чи дійсно є зараз брак кадрів серед дільничних у Запорізькій області? Звичайно. Звичайно. А який недокомплект, якщо ви маєте цифри? Взагалі 23 особи. Це якщо брати по сільській місцевості. Може і невеликий, але у нас невластиві функції, за які було сказано, віднімають основний час роботи. Тобто дільничний к своїм прямим непосередственним обов'язанностям не завжди може приступити. Пан Андрію, нові поліцейські громади – це допомога дільничному чи це заміна дільничного? Окремо взяті ОТГ – це буде єдиний дільничний, це буде поліцейський офіцер громади. Других дільничних там не буде. Ну, тут точно так же буде працювати інші. ГРПП ніхто не відміняє. Будь ласка, розшифруйте нашим глядачам. ГРПП – це? Це група реагування патрульної поліції. Ніхто не відміняє слідчо-оперативні групи. Ну, дільничний офіцер, поліцейський офіцер громади на цій території буде один, ну, в зависимості від кількості мешканців. Може бути два, три, але це будуть люди, які будуть постійно на цій території. Пане Андрію, кому підпорядковуються поліцейські офіцери громади? Підпорядковуються поліцейські офіцери громади – це працівник поліції, був і є. Підпорядковується він місцевому відділу поліції, а звітує перед громадою. А звіт поліцейського офіцера громади – це обов'язок? Ну, якби і обов'язок, і необхідність. Тобто він звітувати буде не тільки перед керівництвом громади, але й перед населенням також. Це буде також. Як відкриті якісь, якщо можна сказати, зустрічі, так? Звичайно. На таких зустрічах обговорюються питання безпеки і як громадяни свої побажання, зауваження до роботи поліції, того ж поліцейського офіцера громади. Це хороша практика. Пане Андрію, хто може претендувати на посаду поліцейського офіцера громади? Претендувати може діючий працівник поліції зі стажем роботи 2 роки, який відповідає критеріям стан здоров'я, який пройде відбір, потім він пройде додаткове навчання.
Що ви маєте на увазі під словом відбір? То, що це буде конкурсний відбір. Туди не будуть, ну, не будемо набирати людей як так, для галочки. Да? Туди буде конкурсний відбір, куди попадуть люди для того, щоб працювати. Окрім якогось там відбіру, які загалом загальні основні вимоги для потенційних кандидатів на цю посаду? Це стаж роботи в поліції. Це обов'язково? Ну, це обов'язково. Ну, на даний час це так. А якщо, наприклад, у людини немає стажу роботи в органах правопорядку, але, наприклад, там він був на контракті в іншій правоохоронній системі, такі як Національна гвардія України, то як буде розглядатись, наприклад, це питання? Ну, я думаю, що в індивідуальному порядку все буде вирішуватись. Ну, якби пріоритет буде віддаватися все-таки чоловіку з опитом. Поліцейські офіцери громади, вони будуть діяти лише у сільській місцевості чи у місті також? Ну, на сьогоднішній день це об'єднані територіальні громади, ну, які у нас тільки в селах. Тобто загалом у селах? Так. Стосовно того, як навчали нових шерифів на Дніпропетровщині, я пропоную подивитися сюжет від наших колег із UA Дніпро. Термін навчання, який включається 2,5 місяця, буде насичений, і більше зусилля будуть націлені на практичне навчання дільничних інспекторів поліції. Цей практичний етап включно вогневу підготовку, тактичну підготовку, медичну підготовку, також підвищення навичок водіння автотранспортом, а також екстремальне водіння автотранспортом. Основний напрямок підготовки дільничних інспекторів, які по одному будуть нести службу в територіальних громадах, це психологічна адаптація і вміння спілкуватися з громадськістю, вміння спілкуватися з населенням, надавати допомогу в різних напрямках життєдіяльності нашого суспільства. За цей термін спеціалізацію, яку будуть проходити дільничні інспектори поліції, це вже досвідчені працівники, тому вони мають определений досвід, і цей термін дозволить дійсно підготувати якісного поліцейського нової формації. Вирішив взяти участь у проєкті «Офіцери громад», тому що це крок у професійному зростанні. Я сам з Дніпра, але виріс у сільській місцевості, і тому мені це ближче. Не буде напарника, доведеться працювати самому. Ніхто не прикриє, ніхто не порадить, тому доведеться всі рішення приймати самостійно. Всі рішення приймати самостійно. Нагадуємо, що Дніпропетровщина була першою областю, де запроваджений був проєкт «Поліцейський офіцер громади». І, як ми вже бачили у сюжеті, навчання відбувалося на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Пан Андрію, який ви досвід перейняли у колег сусідньої Дніпропетровщини? Або приймаєте наразі, на сьогоднішній день? Наразі приймаємо. Ну, в першу чергу, це, мабуть, проблеми, з якими сталкуються на початку. А з якими проблемами зіштовхнулися на Дніпропетровщині? Ну, проблеми, це так сказано. Це донести до людей, що є такий проєкт. Ми зустрічалися вже з головами громад, довели до людей, що є такий проєкт. Зацікавити людей, щоб вони повірили, що це дійсно буде хороший проєкт, в якому варто поучаствувати. Поки що особливих проблем нема, ми тільки розпочинаємо. Наразі зараз з 10 вересня стартувало, тільки відкрилися анкети, відкрилось анкетування. Громади зараз заповнюють анкети для участі. Поки що ніяких проблем у нас нема. Пане Андрію, а коли почнеться підготовка запорізьких шерифів? У Дніпрі є вищий навчальний заклад системи МВС, на відміну від Запоріжжя. А як це буде відбуватися у Запорізькій області?
Це буде на базі Дніпропетровського або Харківського, ну, більш всього за Дніпропетровський юридичний університет. Тобто кандидатів будуть надсилати в місто Дніпро або Харків, і там буде відбуватися програма навчання. І чи буде вона відрізнятись для запорізьких офіцерів? Ні, програма вона єдина, як і в Харкові, так і в Дніпрі. Вона передбачається там, протягом 2,5 місяців навчання. Це стрільба, рукопашний бой, тактика. Ну, все, що необхідно буде дільничному для виконання своїх завдань. Пане Андрію, на вашу думку, скільки потенційних кандидатів можна очікувати на ці посади? Проєкт дуже цікавий. Люди вже зараз, ще не відкрився відбір конкурсний, але люди вже зараз цікавляться, приходять і виявляють бажання приймати в цьому участь. Тому, я думаю, майже 2, то і більше осіб на одну посаду буде. Тобто конкурсний відбір, таке змагання буде? Так, да, звичайно. Ага, скільки платитимуть новому поліцейському громаді? Вони залишаються ж на своїх посадах дільничних офіцерів поліції. Ну, передбачено, що їх оклад буде трохи завищим. Може, на 1000 гривень буде вище. І скільки це буде? Яка це сума? 1013 гривень. Щодо того, чи необхідні нові поліцейські офіцери громади Запорізьким об'єднаним територіальним громадам, пропоную послухати коментарі від керівництва деяких ОТГ Запорізької області. Коли прийшла певна реформація, ну саме відділень поліцейських, так у нас були кількість дільничних значно зменшилася. А так як територія в нас досить велика, 1200 квадратних кілометрів і 41 населений пункт, то зрозуміло, маючи всього одну патрульну бригаду і двоє дільничних на всю територію, їм дуже складно справлятися з тими об'ємами, які пропонують жителі громади. Ну я маю на увазі, що да, основа це все-таки побутові якісь сварки, побутові негаразди, і дільничним приходиться виїжджати постійно за місцем мешкання саме наших жителів, і це досить таки складно. І двоє дільничних зовсім не справляється з цими поставленими завданнями. Маючи свого офіцера, поліцейського офіцера громади, ми будемо мати ці послуги, гарантовані послуги охорони безпеки жителів саме на своїй території. Зрозуміло, що це покращить саме і безпечність, і правоохоронний порядок в нашій громаді. На сільських територіях існує велика проблема з дільничими. Дільничі – це та людина, яка держить, скажімо так, порядок на селі. На сьогоднішній день з дільничними на всіх сільських територіях це серйозна проблема. Тому ми будемо участь в цьому проєкті і хочемо, щоб у нас на території села був порядок і спокійно жителі могли спати. У нас громада здорова, а саме населення близько 20 тисяч з 9 сільських рад і, звісно, місто Гуляйполе. Тому громада по території розгалужена і не вистачає тих людей, саме які дивляться за порядком. На сьогоднішній день поліція, та яка існує, вона не підпорядкована органам місцевого самоврядування. Тобто скоординувати роботу десь якось дуже на часі тяжко буває. А даний проєкт якраз убирає ці шероховатості в роботі голови і поліцейського. Нам цей проєкт необхідний, напевно, насамперед, щоб покращити профілактичну роботу, да, з першого боку, тому що ми не завжди бачимо на території дільничних інспекторів, які проводили відповідну роботу, і щоб знизився рівень злочинності, щоб уже офіцер громади дійсно відповідав тим критеріям, що, як говорять, я тут, да, у яких лозунг, що де б що не сталося, він на території, він біля людей і все задля людей. Вже доволі тривалий час у нас не вистачає працівників, це кадровий голод. Пане Андрію, ви зазначали про те, що з 10 вересня стартувало анкетування для ОТГ. Так. Скажіть, які загалом будуть етапи впровадження цього проєкту в Запорізькій області, і що це за критерії для об'єднаних територіальних громад?
критерії для громад. В першу чергу це бажання приймати участь в цьому проєкті, це можливість в частині забезпечення поліцейського офіцера громади, надання йому службового приміщення з певними вимогами для цього приміщення. Це повинно бути там три кімнати, окремий вхід, грати на вікнах, оргтехніка. Тобто, якщо громада зможе все це забезпечити, вона заповнює анкету і надалі приймає участь. Пане Андрій, а анкетування громад, ось воно почалося 10 вересня і так триватиме до? До кінця тижня. До кінця цього тижня? Так. А коли безпосередньо почнеться набір самих поліцейських? Ми працюємо по директиві з центрального апарату НПУ, Національної поліції України. Як тільки нам буде дана команда відкрити конкурсний відбір, ми зразу розпочинаємо. Коли це буде, дати конкретної немає. А приблизно в який термін буде відбуватися набір? Скільки на це дадуть? Місяць, два місяці? Не зможу зараз відповісти, навіть не знаю, скільки це було Дніпропетровське. Ну, в Дніпрі. На вашу думку, ось коли всі ці етапи пройдуть, коли вже нові поліцейські офіцери громади почнуть зберігати порядок на території громад Запорізької області? Як ми вже зазначили, після анкетування громад ми вибираємо громади, які приймають участь. Після цього ми проводимо конкурс, це теж певний час. Після конкурсу відібрані поліцейські, які йдуть на навчання, яке триває 2,5 місяці. І тільки після цього, після випуску, вони вже безпосередньо приймають, вже виходять на працю, свої ОТГ. Пан Андрію, ось нам і в відеоролику проводили приклад там поліцейського Андрія, так? Так. А жінки можуть брати участь у цій програмі? Можуть. Я був на першому випуску в Києві, де багато дівчат доволі також прийняли участь, отримали зброю від голови Національної поліції України. Зараз працюють в ОТГ поліцейськими офіцерами громади. А для жінок ті самі вимоги, що і для чоловіків? Ну, вважаю так. А стосовно житла, громада зобов'язана надати житло, так? Ну, це в ідеалі, так. Ви кажете в ідеалі, а... Ну, може бути місцевий мешканець, тобто йому не потрібно взагалі там виділено з житла. Ну, наприклад, ось поліцейський в цій громади, там прописаний в Запоріжжі, хоче працювати, ну, в образному там Білинському, Долинському або Наталівці. Йому нададуть там житло. Так. Ну, це один із критеріїв анкетування, де громада дає свою згоду на це. А заробітну плату у поліцейському виплачує повністю структура МВС, чи все-таки громада також бере участь у виплаті? Ні, заробітну плату – це працівник Національної поліції, заробітну плату він отримує від Національної поліції. Так само, як і зброю, однострій. Транспорт? Транспорт обладнаний. Тобто ОТГ, к зарплатні ніякого відношення немає. Ми також в ролику бачили планшет. Так, це також забезпечує Національна поліція України. І планшети 100% будуть? Планшети будуть 100%, вони вже майже у нас в Запоріжжі, вже є розподіл. Нагрудні відеокамери, це також забезпечення НПУ. Дякую, пане Сергію, що були сьогодні у нас на ефірі. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли про старт проєкту «Поліцейський офіцер громади». Дякуємо нашим глядачам, що були з нами. Залишайтеся із Суспільним. На все добре. До побачення.